Скоротили споживання електроенергії вдвічі. У Вінницькому трамвайному та тролейбусному депо встановили геліонагрівачі. Це прилади, що перетворюють сонячну енергію в теплову. А отже, це значна економія витрат. На підприємстві переконані, що зможуть скоротити споживання електроенергії для внутрішніх потреб більш ніж на 50%. То ще ефективно працює новий прилад і чи дійсно вдається економити, дізнавалася Анастасія Лесик. Ось такий геліонагрівач на 6 секцій встановили у Вінницькому трамвайному депо. Ця система перетворює сонячну енергію у теплову, а таким чином економить витрати підприємства. Директор Вінницької транспортної компанії детально показує та розповідає, як працює система. Стоять батареї на криші, вони нагріваються. За ці батареї проходить спеціальна рідовина, яка не замерзає і яка не боїться перегріву. Вона проходить через змійовик, який знаходиться в даній бочці, нагріває воду, яка знаходиться тут, і подає воду для помивки людей на, скажімо, битовий корпус. Вінницька транспортна компанія – досить об'ємне підприємство, яке споживає велику кількість електроенергії. Через подорожчання цін на її використання вирішили економити на внутрішніх потребах підприємства. Ми роздивлялися декілька систем. Є сонячні батареї електричні, є гелієві системи, які використовують сонячне проміння для нагріву, в даному випадку нагріву води. А ми гріємо воду для того, щоб помити наших робітників після роботи, після зміни, і використовували велику кількість електроенергії. Перший геліонагрівач почали використовувати для підігріву води на території автобусного парку. Після 2 років далого використання такі ж системи встановили у трамвайному і тролейбусному депо. З їх допомогою на підприємстві планують скоротити споживання електроенергії щонайменше вдвічі. В середньому ми подивилися, що якщо взяти даний автобус чисто для використання для помивок людей, це десь порядка 50% електроенергії в рік в цілому. Якщо взяти літній період, це 80%, зимою в середньому 20% економії, а якщо взяти в цілому, то це десь порядка 50%. Поділився новиною на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сергій Моргунов. У дописі він зазначив: енергоефективні технології для підприємства, яке споживає чимало електроенергії – принципове питання. Тому транспорт оснащують електронними системами управління двигунами, які економлять до 40% електроенергії, а також застосовують альтернативні джерела енергії для побутових та виробничих потреб. Геліосистема у теплу пору року нагріває 1,5 куба води всього за 4 години. Також працювати він може взимку навіть при температурі 10 градусів нижче нуля. Анастасія Лесик, Ірина Гойник, новини «Правда тут».